далеко за межами не лише Тернопільщини, а й України відомий самобутній хор «Боян» із Бережан. Він існує вже більше століття, і кожне наступне покоління хористів примножує значні творчі здобутки уславленого колективу. Зазначимо, що це один із найстаріших хорів у нашій країні. У 1892 році в Бережанах за ініціативи видатного українського композитора Остапа Нежинківського і кандидата адвокатури письменника Андрія Чайковського створюється хорове товариство «Боян». Це був мішаний хор, який вперше виступив з концертом на відзначення пам'яті Тараса Шевченка. Наприкінці 19 століття була течія русофільства, якщо я правильно розумію. І по всій Західній Україні були започатковані музично-театральні товариства, які носили назву, отримали назву співця Древньої Русі Бояна. Ми треті по віку від початку заснування. Перше товариство було засноване у Львові, пізніше в Перемишлі. А тоді є спогади сучасників Остапа Нежинківського, де було записано так, що через рік після того, як у Львові було засноване музично-співоче товариство, було засноване товариство у Бережанах. Точної дати ми не знаємо, але є точна дата, що перший виступ хору «Боян» Бережанського було призначено на роковини Тараса Шевченка в 1893 році. Значить, колектив займався, мабуть, не менше 9 місяців, можливо, рік, для того, щоб дати концерт повнометражний на ювілеї Шевченка. Ну, от така дата, від якої ми відштовхуємося. У документах, віднайдених у Львівському архіві, особливо відзначалося, що товариство постало на взірець львівського Бояна і що його створення свідчить про розвій культурного життя українців міста. Висловлювалась надія, що бережанський Боян уславить народну пісню, гідно пронесе її всім галицьким краєм. Останні слова, як бачимо, стали пророчими. Боян розвиває пісенну творчість ось уже 120 літ, і не тільки на Галичині. Особливим для бережанського Бояна був 1896 рік. Перебуваючи на батьківщині, українська співачка світової слави Соломія Крушевницька гостювала у Бережанах. А 12 червня золотою віхою увійшло в історію колективу. У переповненому залі католицького дому на сцені разом з хором співала Соломія Крушевницька, диригував Остап Нежинківський. В історії Бояну є така дата і подія, коли
Соломія Крушельницька співала з хором Бережанського бояну наприкінці 19 століття в місті Бережани. Джерел Бояна стояв ще один відомий український композитор і диригент Денис Січинський. Тоді хор виконував пролог з його опери «Роксоляна» кантату «Дніпро реве». Дві війни перервали діяльність хору. 1957 рік для капели «Боян» вважається роком відродження. У 1967 році колективу присвоєно звання «Самодіяльний народний». Ми стараємось продовжувати традиції, але життя йде вперед, носить свої корективи.
І я думаю, що з кроком життя ми дещо змінюємо в правилах і творчості колективу, хоча стараємося зберігати ті надбання, які були нашими попередниками досягнуті до нас. Що ви змінили? Омолодили склад. Раніше попередній колектив, віковий ценз сягав від 16 до 70 з чимось років. Тепер вік учасників 18, 35, 45 років. Інше, що ми розширили межі учасників колективу. Раніше колектив базувався тільки на жителях міста Бережани. Тепер колектив, більша його половина – це є жителі Бережанського району. Не тільки міста, а й багато молоді, приїжджає з навколишніх сіл, мають змогу добиратися до 10-20 кілометрів. Приїжджають на репетиції двічі на тиждень. Є лауреатом та дипломантом всеукраїнських конкурсів імені Соломії Крушельницької, Дениса Січинського, Лесі Українки. Отримав гран-при фестивалю конкурсу «Пісення Медобори» у 2011 році. Брав участь у фестивалях «Слов'янський вінок» Талін, Естонія, «Велика Коляда» Львів, «Дзвони Лемківщини» Монастириськ, «Гуцульська Бринзя» Рахів.
як і раніше, колектив об'єднує людей різного віку та професій, але які закохані в народну пісню, вміють і люблять співати, а ще з повагою відносяться до хорового мистецтва. Я думаю, що в ту давню історію, коли повернутися, то там були дійсно аматори, любителі хорового співу, які були зацікавлені в тому, щоб в нашому місті з'явився хоровий колектив. Зокрема, колектив український, тому що польські хорові колективи на цей час вже були. Було товариство приятелів музики. По-польськи я цієї назви не повторю, але такий хор був. І на противагу польському хору був створений якраз український варіант хорового товариства «Боян-Бережанський». Не так легко вивчаються твори, які в нас є в репертуарі. Якщо професійний колектив на вивчення одного твору затрачає певний час, то ми, мабуть, в три рази більше. Репертуар колективу за 4 роки збагатився і оновився. Але щоб я сказав, що це дуже часто, ні. Є свої проблеми, є певні межі, яких поки що ми притримуємося. Хоча праця, ще раз праця, і думаю, що в нас все попереду. Бережанському Бояну випала загалом щаслива доля. Сподіваємося, що колектив хору радуватиме нас чудовими виступами і принесе своїм шанувальникам справжню насолоду від спілкування з високим мистецтвом. Ми мали честь представляти Бережанщину і на нашому рідному Тернопіллі, і на Франківщині, і у Львові, в Домініканському соборі ми двічі виступали. Приймали участь в Луцьку, в всеукраїнському конкурсі хорових колективів. Виступали на Закарпатті, Дрогобичі, Кременці, Тернопільне наше. Ну, а є бажання ще десь попробувати, як гостинно приймають акторів і співаків сцени південних і центральних регіонів України. Я хочу подякувати людям і сказати, що поки що тьфу-тьфу, конфліктів в нас не було, а при вивченні, безумовно, враховується і моя думка, і думка тих професійних музикантів. Я не вважаю, що я цар і Бог, і не встидаюся порадитися з іншими музикантами, які є в нас в колективі. Ми увійшли у 3-тє тисячоліття з надією відкрити світові величезний пласт національної музики епохи середньовіччя, бароко, класицизму, романтизму та сучасності. Саме хорова музика може представити іншим народам нашу державу та високу культуру нашого народу. Бо в українських народних та духовних піснеспівах втілено всі наші думи, почуття, наша душа, історія.